Почнемо із обласного центру. На сьогодні в Ужгороді передбачено близько 80 мільйонів гривень на поточні та капітальні ремонти доріг. 36 мільйонів – капремонт, 18 – на внутрішньоквартальні вулиці. Ремонтуватимуть тротуари та здійснять заміну водовідведення. Гроші виділені з коштів, зібраних із податків та зборів громадян. Близько 6 мільйонів – держсубвенція. Так, за останній місяць комунальники облаштували тротуари та розпочали капремонт дороги на вулиці Перемоги. Нас в першу чергу цікавить якість виконання робіт, щоб ми швидкістю не зіпсували якість. У процесі відновлення дороги на вулицях Сидоряка, Жатковича, в планах і капремонт вулиці Закарпатської. Крім того, в мерії обговорюється питання реконструкції площі Кирпи. Її планують розширити. Далі реконструкція вулиці Анкудінова під транспортним мостом. Наразі обидва проекти вже готові і незабаром будуть втілені у життя. Загалом, згідно програми благоустрою Ужгорода, на капремонт міських шляхів у 2016 році передбачено понад 34,5 мільйони гривень. З них вже витратили станом на 1 вересня цього року 10 мільйонів з гаком. Середня вартість виконання робіт з капремонту доріг у середньому 200-300 гривень за квадратний метр. Щоб оголосити тендер на ремонт доріг, кошториста вартість повинна складати більше 1,5 мільйона гривень. Умови стандартні: перелік необхідних документів, дозвільна документація і наявність техніки та працівників, кажуть у міській раді. Але найголовніше, ціна повинна відповідати якості. Якщо облагородження дороги підрядники виконали неякісно, їм же й доведеться все виправляти, але вже за свій кошт. Якщо не відповідає товщина асфальта або порушена основа, не робиться водовідведення, є колодці, можуть, наші підрядчики є такі, що можуть закатати їх зверху, щоб було часто. Значить, ми одразу на місці ставимо свої претензії, і вони повинні зразу вже їх відновити. Це стосується і випадків, коли підрядники працюють у дощову погоду. Адже закатувати асфальт у негоду категорично заборонено нормами. Таку погоду не то, що не мали права, а тепер є опасно. Тому що бітум, гарячий бітум, якщо в дощ лежити, він закипає, вода закипає. Це дуже опасно і для працівників, для робочих, які працюють. І з того тої роботи ніякої не буде. Не вона навіть просто розсипеться асфальт і все. Зато в таку погоду, не часто працюють у мене на об'єкті, але тільки підготовчі роботи. Зараз ні одній організації асфальтувати в дощ це не дозволяється. Гірша ситуація у районі. На ремонт сільських доріг Ужгородщини субвенції не передбачено. Та нещодавно самотужки привезти до ладу своє рідне село вирішили жителі Великої Доброні. На дорогах, які ніколи не бачили нормального покриття, нарешті з'явився асфальт. Частково фінансування надійшло з Угорщини, решту збирали самі селяни. З технікою теж затримок не було. До робіт долучилися майже всі великодобронці. В Доброні дуже багато техніки. Є автомашини, є грейдера, є трактора. То все люди зробили тільки за такий кошт, що їм треба було паливо купити. І безплатно робили. От я те, що катає асфальт, теж з колгоспних часів є такі барабани, вони тим закатали асфальт. Ніяких дорожників не запрошували. Цікаво, що на квадратний метр асфальтового покриття витрачали не більше 150 гривень. Тоді як державні підрядні організації витрачають більше 500 на квадратний метр. Над покращенням інфраструктури і привабливості інтенсивно працюють вже котрий рік поспіль у місті Хуст. Наразі реконструювали центральну частину і відновили дорожнє покриття багатьох вулиць. Однак і на цьому не поставили крапку. Якщо брати більш детально питання розвитку міста, то я в першу чергу маю наголосити те, що ми провели реконструкцію центральної частини. Це проєкт перший, який починався від вулиці Карпатської Січі. І сама центральна частина складалася із двох частин. Це вся територія Майдану Незалежності в сторону вулиці Пушкіна і, відповідно, напрямок до вулиці Свободи. Відновили дорожнє покриття вулиць Кирила та Мефодія, Миру, Печунки, Скляренка, Калини, Чендея, Мазепи, Грабаря та Пирогова. Обійшовся ремонт міській казні майже в 4 мільйони гривень. Загалом з міського бюджету на капремонт комунальних доріг на 2016 рік передбачено понад 23,5 мільйони гривень. На Ямковий – понад 755 тисяч. Вартість квадратного метру робіт складає 334 гривні. Таку інформацію надав виконком Хуської міської ради на наш запит. Щодо ремонту доріг та асфальтних доріжок міста Тячів, то тут враховують всі можливі негаразди. Наприклад, з водопроводом, аби потім не довелося зривати і заново переробляти асфальт. Не зробивши ремонту і не обслідувавши ту частину каналізації водопроводу, ми абсолютно ніколи не робимо вулицю.
Також готується проект з повної реконструкції мікрорайону Вайди. Так звана алея Парасольок має невдовзі з'явитися у Тячеві. Мікрорайон буде з'єднаний із спорткомплексом, який повинні добудувати до кінця цього року. Асфальтування доріг, укладка бруківкою тротуарів та пішохідних зон, а також приведення до ладу автостоянок – це не повний перелік робіт, якими вже тривалий час займається Іршава у рамках підготовки до святкування у жовтні Дня міста. Буквально на днях ми закінчили будівництво тротуару по вулиці Феденця. Було у нас дуже багато звернень, це дорога до районної лікарні. І скажу прямо, дорога дуже інтенсивна і тротуару не було у нас там. Так само ми зробили тротуар, закінчили по вулиці Богдана Хмельницького. Ну а до 1 вересня біля середньої школи номер 1, біля школи теж побудували новий тротуар і також на території школи до під'їзду. На зробленому не планують зупинятися. І вже є плани щодо ремонту ряду інших вулиць. Хоча, за словами міського голови, коштів постійно не вистачає. І виходять з того, що є. Однак сподівається, що невдовзі одержать від облдержадміністрації дозвіл на об'єднання в громаду. І це дозволить залучити більше коштів на благоустрій. Масштабні роботи з ремонту доріг ідуть повним ходом і у Берегові. Паралельно заміні каналізаційної мережі та будівництво напірної станції проводять відновлення комунальних автошляхів. Під'їзна дорога до термальних джерел колись неприємно дивувала відвідувачів міста. На вулиці Курятовича замінюють все. Старий асфальт зривають, розширюють проїжджу частину та облаштовують місця для паркування. Не забули і про збереження автентичного. Старий бордюрний камінь нікуди не дінеться. Він буде окрасою пішохідної зони. Розширення проїжджої частини, реконструкція, буде влаштовані нові парковочні місця, нова пішохідна тротуар і місце для, так називаємо, і торгівлі. По цьому благоустрої це йде перша частина. Ми думаємо за 2 тижні зробити, постаратися. Ще цього року міській раді запланували облаштування кільця на ділянці вулиці Мукачівська та Курятовича, аби розвантажити рух. На ці та вже відремонтовані дороги вулиць Рожошкерт, Кривої, Курятовича, Комарова, Печевського та Бейли витратили понад 1 710 000 гривень. Загалом на капремонт автошляхів Берегова у 2016 році передбачено 5 837 000 з гаком гривень. При цьому собівартість квадратного метра ремонту автодоріг з твердим покриттям складає 900 100 гривень. У Мукачеві протягом цього року на ремонт комунальних автодоріг витратили з міського бюджету понад 2 910 000 гривень. У відповіді на наш запит міські чиновники інформують, у місті вже відновили дорожні покриття на 34 вулицях, провулку та 3 перехрестях. Але не вказано, який саме ремонт проводився – капітальний чи ямковий. Також зазначають, що на укладання твердого асфальтного покриття доріг у бюджеті міста передбачили 950 000 гривень. Однак не вказали, на які об'єкти ці кошти витратили, чи тільки будуть використані. Лише повідомлено, що роботи планують виконати до кінця поточного року. Варто зазначити, інформацію щодо собівартості квадратного метру взагалі не надали. Відповідь цитуємо. Надання точної інформації вартості квадратного метра ремонту автодоріг з твердим асфальтовим покриттям є неможливим, так як ціна ремонтних робіт залежить від багатьох чинників.